Містика з давніх давен супроводжувала футбол. Африканські шамани впливали на гру футболістів на полі. Німецький осьміног вгадував результати ігор наперед. Українські екстрасенси сиділи на стадіоні і забезпечували гули команді, за котру вболівають. Он як талісман, як люди уверені 100% удача наша. Тобто як талісман він срабатує на всі 100%. Проте у березні цього рокового 2012 року відкрилась одна таємниця, котра назавжди може перевернути уяву громадськості про реальність містики у футболі. Як я говорю, йшла сюди пуп. 1970 року на екрані радянської країни вийшов мультиплікат української студії анімаційних фільмів під назвою «Як козаки у футбол грали». Режисер Володимир Дахно. У цьому мультику українські козаки кидають виклик європейським командам, аби довести, що вони краще за всіх грають у футбол. І це у розквіті застою та радянської антинаціоналістичної пропаганди. Я рисував, допустим, як козаки футбол грали. Да? Насторожено це все сприймали. Всяке козачество, націоналізм чи не націоналізм. Вам красні козаки, вообще какие-нибудь. Нет, обычно. Давайте їх зробимо смішними, тоді, може бути, вони прийдуть. Не козаки, а козачки. Козачки вийшли смішними і отримали шалену популярність у всіх дітей того часу. І навіть у наші дні ці мультики дивляться ті ж самі малюки. Проте восени 2011 року сталася одна подія, котра кардинально змінила сприйняття цієї стрічки як суто розважальної. 2 грудня у Києві відбулось жеребкування фінальної стадії Євро-2012. Україна отримала у суперники команди Англії, Франції та Швеції. Уже скривати нечого, да. То така состав, кого ти поставиш. Поэтому я думаю, що у нас по 10 касет і збірної Англії, Швеції. Плюс живую будемо ще їздити смотреть вот эти 3 товарищеские игры, которые они тоже будут играть. Коли Олег Блохін промовляв ці слова, він ще не знав, що ці 3 збірні України практично на роду написані. Адже саме проти англійців, французів та шведів грали українські козаки у мультику режисера Дахна та художника Кирича далекого 70-го року. Містика! Вольф Мессинг! Так ви ж телепат! Вольф Мессинг! Про це не одразу збагнули. Минуло 3 місяці, аж поки люди второпали. 2 старих українських аніматори 42 роки тому точно вгадали склад групи на першому для України чемпіонаті Європи. Пояснення цьому феномену поки офіційна наука не знайшла, і ми звернулись до біоенергетика Юрія Козлова, відомого своєю співпрацею у футбольній галузі. Сьогодні, я думаю, це дійсно настоящі патріоти України, які так хотіли, так мечтали, щоб український футбол все-таки і наша зборна побіділа і виграла усіх. Що ж спонукало покійного нині режисера Володимира Дахна обрати у суперники українцям саме такі команди? Ну, йшло із мене, чесно говоря, тому що я родився в Запорожжі, що я в цьому мірі виріс, на острові Хортиця, там дитинство моє пройшло. Ці художні факти не пояснюють суті про те, чи взагалі існує відповідь. Сьогодні нам зрозуміло лише, що 42 роки тому був передбачений не лише склад групи Д на Євро-2012, а й точно вказаний графік ігор української збірної. Саме як у мультику козакам належить зіграти за чергою проти шведських лицарів, проти французьких амошкетерів і нарешті англійських джентльменів. Ну дай Бог, щоб у нас так же все вийшло. А тепер увага! Якщо йти за перебігом подій стрічки про козаків, то відкриваються картини з найближчого майбуття. І тепер не буде страшно передрікти навіть, що в матчі у Швеції та Франції українці виграють з однаковим рахунком 2-1, поступаючись по ходу гри, що в першому таймі гри проти Англії в Донецьку йтиме дощ, а по перерві вийде сонце, що останній м'яч у такій грі стане автоголом, а рахунок на табло буде таким, який ви бачите на екрані. Хай аніматори будуть правими до кінця. Можливо, у художніх деталях аніматори Дахно і Кирич вдалися до гіперболізації про те, як поставитися до фінальної сцени фільма, коли капітан козаків отримає в руки кубок переможця. Відповідь на це запитання дасть життя вже дуже незабаром, влітку цього вирішального 2012 року.